Півтисячі викликів за день, серед яких сотня від людей з підозрою або підтвердженим ковідом. В Миколаївському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф розповіли про значне навантаження на службу через пандемію та попросили миколаївців не зловживати викликом швидкої. Наразі для роботи з так званими ковідними пацієнтами на Миколаївщині задіяно 89 бригад швидкої допомоги. 680 медпрацівників щоденно виїжджають на виклики з усіх куточків області. На даний час, за останній тиждень, ми робимо 100 викликів до пацієнтів з підозрою так ковід підтвердженим. Госпіталізується близько 70 осіб, тобто десь близько 30 осіб залишається вдома з легкою формою. Інші 70 осіб – це середні та важкі форми, які госпіталізуються до закладів, які визначені лініями надання медичної допомоги пацієнтам з COVID-19. Водночас Андрій Самойлов поскаржився, що чимало миколаївців, особливо похилого віку, викликають швидку при будь-якому, навіть несуттєвому погіршенню здоров'я, наприклад, підвищенні тиску, чим значно ускладнюють і без того важку роботу лікарів. Дуже багато є зловживань і викликається швидка медична допомога там, де необхідно звернутися просто елементарно до сімейного лікаря, або чекається вихідні дні, не враховуючи той золотий час, під час якого можна було звернутися до свого лікаря. Головний лікар Центру екстреної медицини підкреслив, що підставою для виклику швидкої, не пов'язаною з коронавірусом, на сьогодні може бути тільки гострий стан пацієнта, температура вище 39 градусів, що не збивається протягом тривалого часу, та зовнішня або внутрішня кровотеча. В усіх інших випадках потрібно звертатися не до медиків швидкої допомоги, а до сімейного лікаря. Лариса Євсєєва та Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».